Підожди, давайте от я, якщо бібрід, для того, щоб занести матку в бібрід, значить там є формула, яка буде потім підбирати пари. І вона підбирається пара на основі чого? На основі тих процентів, я так розумію, які там стоять. А проценти ті ставляться на основі чого? На основі той п'ятитички, яка написана, наверное, в той книги Рубера, так? Ні. А на що? Ні. Та тут зовсім друга річ. Дивіться, давай. Так проценти все одно вичисляються на основі тих даних, які вичитають німці, а не ті, які будуть продумати. Я вам хочу сказати, що теж общаюсь з німцями, там теж не все так просто. Слухайте, давайте, я в цьому році, у нас було, в прошлому році ми зробили групу, у нас було 8 іошок, це було дві підгрупи, значить, вони були від різних маток, по 4 матки з сестри. Від різних маток, але одинакові груди. В цьому році ми трошки їх тестували, там, робили перші, ну, я розкажу, як це взагалі відбувалося вже на практиці. Справа в тому, що і от, що там німці роблять, що там вібрії і так далі. Це дуже класно, там вібрії, все, там, от у нас супер цель попасти в вібрід. Діло в тому, що вібрід вібрідом – це всього-навсього інструмент. Слава Богу, значить, якщо у нас колись цей інструмент буде, да? Но вібрід – це не сама цель. Цель у нас, наскільки я розумію, тобто, привити якісь характеристики, покращити якісь характеристики, ну, конкретно цей вже вібр, про який ми там розмовляємо. Да? Тобто, перш за все, які от, дуже багато ви називаєте різних ознак. Якщо зараз, я 100% впевнений, що якщо більшій частині цих людей, що тут сидять, зараз дати робити тести по 1, 2, 3, 5, 10 признаках, в результаті тести не буде. Тобто люди їх просто не зроблять. Ну, я не знаю, не можна зразу наближати. Я рахую так. Тобто, у нас повинно бути. Кожен зимостійкість, кожен може собі оцінити зимостійкість, значить, по, ну, я не знаю, по цьому бачення, по тому, що тут нам кланець, по тій методичці задати нам прочитати, можливо, хтось так зробить, можливо, і по-іншому. Зимостійкість – це второстепенна ознака. Перша ознака – миролюбність, радіння і медопродуктивність. По цих трьох ознаках треба робити роботу. Перше, що пред'являють до української степової шо, це агресивність. Якщо б жила агресивна, яка б вона там хороша не була, люди, тим більше, якщо людина пробувала десь побачила більш миролюбне, вона хоче, щоб воно було спокійне. Тому для мене особисто мені треба, от я рекорд хочу робити собі на миролюбність. Да? Тому що миролюбність це та ознака, яка дає працювати комфортно з жилою. Не пасічникам, ну і професіоналам по 2-3 тисячі сімей в тому числі. Але тим паче, які мають 10-20 сімей, їх перш за все цікавить, тобто хобі, їх перш за все цікавить, щоб жила була спокійна. Тому от миролюбність, характеристика, раїння. Якщо в нас джела радіться і нам треба лазити по дереву, в нас був випадок, наприклад, в прошлому році пасічник, ну, колгоспний бувший пасічник, тобто старий дядько вже, у нього 100 сімей, скільки я себе помню, у нього 100 сімей, постійно там. В принципі, працює на тому ділі. І родиться пасіка, як приходить сезон, це місцева бджола, вона родиться вся. Там з вулика по 2-3 роялі ходить. От, і це цілий сезон лазить по цих деревах, в родині. Ну, впав з дерева, значить, повредив спину, 2 місяці на коляску лазить. Тобто, наприклад, для мене слід питання так, що якщо бджола родиться, то краще хай летить, куди вона летить. От, чим я полізу зараз десь. Хорошо, як вона ще знизу десь маленько приється. Ну, ця характеристика теж якби, грає роль, тому що крім того, що її, вона додає значну частину пасічної роботи, ця характеристика ще й способствує тому, що медозвір від конкретної сім'ї у вас падає, ну, значно падає. Так? Тому якщо у вас сім'я не відродилася, значить медозбір у вас краще. Якщо ж у вас сім'я відродилася, медозбір від конкретної сім'ї, не рахуємо відводки, там, да? Тому що так можна дорахуватися з пасіків 300 сімей, рахувати для 100 сімей. Тому друга характеристика раїння і третя характеристика, яка вже буде значить, виходити із раїння, в тому числі, ну, тягнеться з нею, з цією характеристикою, це буде продуктивність, бо, по суті, раді чого весь городиться город. Значить, по цих трьох характеристиках і основне направлення. Всі основні направлення – це, ну, я рахую так, що їх не треба обирати взагалі там обирати, говорити, да, що от взагалі має. Потрібно, ну, в міру наших сил. Тобто тест на гігієну. Українська степова, вона, її основна перевага на сьогодні – це гігієна. Тому, звичайно, треба зробити і той тест, треба якусь там бумажку кинути, подивитися, як вичистити і так далі. Тобто ці вже тести
ну, кожен може собі робити. Можливо, треба його ввести, я не говорю, я просто говорю моє бачення. Можливо, треба його ввести в обов'язковий порядок. У неї проблем немає гігієни. Ні, гігієни проблеми немає, тобто це не Карпатка, там міль не живе, але все рівно, так. Да. Тобто, тепер по тому, як ми робили. Робили ми, по суті, те, що там пишеться. Да? Тобто, меж, те саме перше. Ну, взагалі, в цьому році по меду було очень у нас печально. От, качали ми один раз, але як його зважити, да? Тобто, от відбираємо ми корпуса. Корпус відібрав, я несу корпус, зараз на різнокину. Міло на корпусі написав, наскільки, значить, на ньому, разом з корпусом, з рамком. Цей корпус відкачується окремо. Тобто, ми виділи цих 10 рамок, крутнули їх в медогонку. Значить, назад їх забрали, зважили, порахували. 16 мінус там, 10, там 5. Ну, тобто, кількість меду ми прораховуємо, записуємо це себе. Якщо у нас вибір меду декілька разів, на протязі сезону у нас вирисовується така якби, картина. Треба ще враховувати, крім цього всього, щоб кількість меду, яка йде в жину, приблизно в сім'ях була однакова. Тому що, якщо ви одній сім'ї оставили, ну, скажімо, там, 30 кг меду, а другій 15 кг меду, понятно, що цей 15 кг добрали товарного меду. Да? Тому цей мед, який йде в зиму, його теж треба враховувати. Якщо додається корм, то теж треба враховувати, значить, які кількості додається, бажано додавати його всім однаково. Тобто оці всі моменти їх треба якби підключати. Ну, основне це відібрав корпус, зважив, відкачав мед, опять зважив, ти маєш оцінку. Далі по сезону відбили оцінку, якщо це ми, ну я кажу, ми один раз качали. Якщо ми качаємо декілька разів, значить ми плюсуємо це все за сезон. У нас отримуємо там якусь конкретну вже цифру по кілограму. У нас в групі, наприклад, у нас в групі 10 сімей, от відкачали ми там 10 сімей різну кількість меду. Додали це все в групу, отримали кількість меду відкачені цих 10 сімей, розділили на 10 одиниць, на 10 сімей отримали середню оцінку, середню кількість меду по групі. Значить, до цієї середньої кількості меду по групі ми прирівнюємо тоді кожну бджолу сім'ю. Ну, наприклад, середня там, скажімо, по групі 100 кг, а в жолосім'ї ми з одної скачали 89, з другої скачали 110. Да? От у нас і виходить, що відношення одного до другого, виходить, та 89% має оцінку племінь. Ми що ми робимо, коли ми оцінюємо конкретну характеристику? Ми визначаємо плем'ю цінність конкретної сім'ї, чи вже там конкретної матки, по цій конкретній характеристиці, племінна цінність. У цих відсотках її можна побачити. Тобто тоді у нас кожна сім'я має у відсотках племінну цінність по конкретній характеристиці. Ми приміряли до середнього значення по групі і отримали в результаті племінну цінність кожної бджолосім'ї. В одної буде вона вища трошки, в другій трошки нижче. Чим менш рівна група, то чим більше розброс, тим це все буде більше розбросано. Чим рівніша група, тим все буде більш сконсолідовано, схоже одне на друге. Значить, тут якби просто. Тепер по районі. Ну, в принципі, теж схема приблизно така сама, тільки от оцінювання районі, як його оцінити. Значить, ми робили так, теж методички це все ці є, можна, в інтернеті можна знайти. Чотирибальна система. Може бути більше бальна система, це не принципіально. Значить, що ми робимо? Ми просто-напросто розбираємо, наприклад, у нас крайня негативна характеристика – це сім'я відроїлася. Так? Або, наприклад, для того, щоб прибрати раїння, нам потрібно зробити відводок. Якщо ми відводка не зробили, сім'я раїнця. Значить, от вам крайня характеристика, яка отримує 1 бал. Так? І сама крайня характеристика в іншу сторону, тобто позитивна для нас – це сім'я взагалі не раїлася, не закладає там маточник, не відтягує мисочки і так далі. Да? Тобто дві крайності. Між цими крайностями ми повинні розбити на декілька, значить, пунктів. І це діло оцінювати. Да? Оцінювати на протязі якби, сезону. Виходить яка штука. Значить, ми дивилися, значить, по родині, у нас декілька сімей намагалися родитися, тобто, ну, у них, звісно, були нижчі оцінки. І основна група, в принципі, в цьому році вони не родилися. Тобто, опять же, та, що не родилася, вона отримала вищу оцінку, та, що родилася нижчу. Це все діло додали, перерахували відсоток по відношенню до групи, отримали результат, племінну цінність по родині. Значить, це є, тобто, я це на своїх словах, це тут є. Да.
Значить, це друга характеристика. Ну, я думаю, що конкретно мою методичку, мабуть, Дмитро Миколаївно конкретного пункту винесе, що оце один бал, це два бали, а саме краще, це таки, мабуть, було б вже з практики, коли ви конкретно вже самі то робите, то ви його якби, бачите, да? Тобто ви вже собі вирішуєте. Значить, бажано, ну, коротше говоря, це бажано наблюдати постійно в сезоні, тому що буває так, що якщо ви наблюдаєте цю групу постійно, от, просто це діло можете прождати. Да? От, і якщо, наприклад, така ситуація, що у вас запали маточники, і, наприклад, от оцінка, там, наприклад, ну, три бали. Так? Що це за оцінка? Це оцінка, коли у вас заклали маточники, ви їх вирізали ці маточники або розширили корпусом, наприклад, і сім'я вийшла з рідіння. От вам три бали. Це написано все, так? Це все просто Анатолій розбіг мислю по древу. Значить, із тих, що він розложив, і плюс ті, що є. Я пропоную зараз кожен візьміть листочок і напишіть. Ну, поки кожен три основні з вашої точки зору порядку мислі. Значить, по районі, як ви зрозуміло, так? Ми наблюдаємо, повинні робити протирійові методи, якщо вони є. І дивитися, як вони, як жила сім'я реагує на ці протирійові методи. Якщо реагує, значить виходить з лінії, значить оцінка буде вище. Якщо все-таки не вдається, значить оцінка вище, треба робити протирійові методи і так далі. А там все? Ні, ще не це тільки почав. Ні, давай секунду, просто навіть в самій Германії не можуть нормально відповісти на вопрос, як создавати ці групи. Ну вот сейчас мы про тесты, я думаю, что ответов мы можем найти. А вот про создание тоже есть у меня очень много разных способов. Да, это вообще уже левый вопрос. Значит, такие у нас это был разговор. В результате, насколько я знаю, каждый создавал, как я придумал. Да, да. Вот теперь суть не в этом. Смотри, Денис, тоже надо понимать, что разговор идет про конкретные группы семей. Значить, близниковий метод, да? Коли в нас група создається, сестринська, на одинаковому тріпні, сім'ї одинакові, в результаті оцінювання у нас йде, ну, тобто цієї групи достовірне. Якщо ми будемо, звісно, оцінювати всіх зараз, всі зібрати разом, будемо робити оцінювання, зараз конкретно по меду в тебе принесла, скільки в мене, скільки в тебе різні медозволені, тобто вплив значить, паротип буде різний, в результаті у нас все це буде різне, звісно, ніякої достовірної оцінки ми не отримуємо. Але у нас же група. Тобто сестринські сім'ї. Ми маємо сестринські сім'ї, тому ми їх можемо. Стоїть вибрати найкраще. Да, ми їх поїдемо. А скільки? Виходить. Ну, диви, Юра, справа в тому, що у вас яка виходить схема? Схема дуже інтересна, тому що кожне покоління, ти по-любому піднімаєшся в цей як по спіралі вверх. Тому що ти в кожному поколінні вибираєш кращу генетичну комбінацію. От. І кожне покоління у тебе по-любому буде чуть-чуть гірше. Вопрос скільки? Скільки чого? Починаю з що? З трьох позицій? З яких трьох позицій? Я за трошки Артему пішов у сторону і неправильно трошки скажу. Я несу корективи. Все ж таки, дивіться, важно, якщо гарно меду носять, але не зимують. Вони нас покинуть. Це в нас був компрес. Гарно носити. Ці всі фактори, зимівля, дуже важливо. Чим важен розвиток перед головним медозбором? Різниця між українською степовою і карпатською? У вас розвиток перед головним медозбором? Розвиток перед головним медозбором, весенні старт, удало зміни. Це все в результаті? Ні, це все в результаті впливає на комплекс медозбір. От конкретно це правильно. То ми в одному медозборі не можемо відповідати. Дивіться, зразу питання. У нас жила сім'я з Америю. Що ми розглядали? Ні, це бракує. Нас жила сім'я осипалася там більше, ніж на половину. Чи ми її питаємо, що там щось випить? Це називається оцінювання методом змушуючого кола. У вас є група.
у вас є 10 масок, які ви поставили в групу. В них перезимувало 7. Тобто 3, які там традиційно тримаються, це далі виходять. Що вони весни ніяк духу не наберуться, вони виходять. Вони захворіли, вони виходять. Врешті-решт ви можете статися в біду. Ну, я просто розказую, що дуже це неприятні, несприятливі умови. І через те, чого важливо навіть ті зимівля і те все. Система бібрід, ми до неї той не йдемо, це не наша, як то кажуть, полярна зірка, але ми повинні якусь свою систему зробити. Ну, і це вона та є селекційна книга, коли я вже заносить результати племінної цінності матки. Зрозуміли? І через те, як можуть порівняти те, що ви скажете про свою матку, тестер, бо тільки тестер підтвердить певну цінність, результати тестування. Так. І тому ці всі нюанси важні, треба їх там вчитися. Ми не заході їх вивчимося, але все ж таки ми можемо вчитися 4 роки у своїх племінних, як то кажуть, роботах, і врешті-решт нас зарубають на тестування. Так, тому... Просто по методичні роки не надо це все робити. Юра, ну... ти не зробиш це по методичні роки. Ні, ну чому не зробиш? Це ж не йде одноразово. Все паралельно. Ні, ні, я навіть не питався. Ні, ну чого? Зацікавлю, що важко це зробити, оцінити результати? Ні, не важко. Просто, ну, клієнт, якби ми займалися, якби нас стояло 20 сімей чи 30 сімей, тільки тестова група, ми можемо влазити там. Інакше ми не зробимо повноцінного аналізу на автомобілі. А чого тільки три пули? Всі пиші. Ні, всі пиші. Пиші всі, які три. Ну, масло є. Це ж така фіна. Це ретіре. Ні, хлопці. Ну, знову ж таки. Ми впливемо. Я не знаю. Мене ви не розумієте, про що я говорю, чи я не можу говорити. Я не говорю про те, що треба кинути за настійкість, там стійкість до хвороб, я не говорю про те. Я говорю, три основні характеристики. Вони їх треба тягнути. Хто це вирішив? Я вам скажу так. Ми зараз колективним розумом визначаємо. Значить, дивіться, ви наскільки знаю математику, правильно? Ви розумієте, що якщо ми беремо якщо ми беремо 10 ознак, якщо ми беремо 2 ознаки, це зовсім різні речі. Тому що на 10 ознак у нас варіації. Борис Іванович, у вас варіації при 10 ознаках комбінування характеристик. У вас буде наскільки велике, щоб ви вибрати ту, покращити ознаку конкретно, вам буде набагато важче. Ми, правильно, ми будемо йти через деякий час, ми їх покращимо. Але якщо ми хочемо отримати, наприклад, гумерлюбність, результат вже через там 4-5 поколінь, то нам треба працювати конкретно в вузькому направленні. Коли ми його підтягнемо до тої міри, що не будуть вам казати, що ваша вчувана сильна, то тоді можна перепочатися далі. А якщо ми зараз, значить, беремо зразу 10 характеристик, їх намагаємося тягнути, то ми будемо їх тягнути. Ми їх не тягнемо, ми просто описуємо. І, наприклад, в чому суть селекції, коли ми беремо 10 генеалогічно різних ліній, у тебе миролюбні, у мене злі, але мої злі багато меду носять, а в тебе мирно сидять вулику, ждуть вечері. І через те я беру твою комбінацію, ти береш моїх неплідних, як твоїх трудних. І підшуковуємо комбінацію. А зараз ми просто описуємо те, кому що в кого лінії. Можна я далі? Я далі сподіваюся. Дайте просто мені доказати цю схему. Далі в нас іде миролюбність. Я не буду довго, якби там. Миролюбність. Це та сама ситуація, що з руїнням, тільки от казали, там, давайте флажок почнемо, давайте то зробимо, все зробимо. Це дуже класно з флажками, але у вас ситуація наступна. Ви повинні вже собі по миролюбності перевірити при грозі, там, перевірити при відсутності взятку, при нормальній помощі. Знову ж оцінювання. Жалена бджола одна, сиплять, як ви не знаєте, середньоруська, да? Миролюбна така, що ви вигнали взагалі муха, бджола спокійна, два рази там гринули і здоровили, працюєте, це все різні оцінки. Ця градація ми хочемо це зробити на острові, прийти до єдиного знаменателя, як ми це робимо. Чи з флажком, чи просто стояли, і щоб у це в нас було все спільне одне. Значить, тепер дивіться ще далі. А далі, коли ми зробили, оцінили характеристики по племінній цінності. То, що ви тільки ще казали, у мене така, у тебе така. У нас в групі буде обов'язково, значить, кращі матки по якісь конкретні характеристики,
Да, то есть вот тут выделяется лишь миролюб, который нам понадобится дать. Тут выделяется, там, скажем, по многопродуктивности заповнений, там, миролюб не згірше і так далі. То есть оці всі характеристики ми отримуємо в, значить, дайте мені якусь листочку. Ми отримуємо його в відсотках. То есть, дивіться, ну, просто з голови з фонаря, як ти кажу, пишу, там, наприклад, от, у нас миролюбність там, радіння і видопродуктивність, ми отримали там 120, там, скажімо, 90. Ні, ну, то вже було. Я думаю, що це почалося покінчилося. Ми пішли, що? Ми обсудили остров. Що зробили? Я вам що хочу сказати, що чим більше у нас буде цих... Ти ми будете довше робити. Так, ми не тиснуємо, ми просто вписуємо. Просто ми за другорядними ознаками можемо... Ні, так я ж не кажу, що їх не треба... Якщо ви хочете їх оцінювати. Ми можете врахувати кращі сім'ї, але... Треба оцінювати, бо тут буде повної характеристики, хто її лінії, яка є. Ну, що, так, давайте, що? Ну, я їй говорю, давайте хоча б приоритет виставим 3, ну, на временной год. Подождите, у каждого человека будет своя линия. Каждый будет акцентировать внимание на чем-то своем. Не может быть так, чтобы у нас два человека симптомы были одинаковые. Ми отримуємо три характеристики, які мають всі свою дивінційність. Побучі матері, ми визначаємо, кожна матка для нас має якусь селекційну цінність, але ми маємо групу ознак, ну в даному випадку три ознаки. Для того, щоб порівняти між собою цих всіх маток, нам треба своїх. Якась одна повинна бути оцінка. Тому середнє, визначається середнє значення племінної цінності кожної бджоломатки. Далі, якщо ми складемо це все в цю одну книгу, тобто всіх нас, то ми в результаті пороку отримуємо бджолосім'ї, значить, самі кращі і самі гірші. Да? Тобто викладеться в нас список по відсотках. Так от, наприклад, при такому зглоби взятому там списку. Да? Тобто у нас виходить 310%. Якщо ми кожну нашу ознаку тягнемо всі разом, однаково, вони для нас всі равноцінні. Тобто ми даємо їм, грубо говоря, в общому селекційному 100% селекційному признаку даємо по 33%, то у нас виходить, що общий селекційний індекс оцей матки, розділений на 3, у нас виходить там, що там, 100, 103 там, і 3. Там, да? Якщо ми, наприклад, хочемо, але от ми по цьому взяли, склали таблицю, у нас 200 маток, і якісь будуть мати індекс там 120, якісь будуть мати там 78, 90 так і так далі. Да? Тобто ми вибираємо ті, що самі кращі, по наших групах. От, і в результаті по всій цій групі. Але я хочу миролюбність тянути. Тобто мене є, тоді, значить, я роблю наступним чином. Я даю на миролюбність в общому селекційному індексу 50%, а на ці тільки по 25%. Перераховуємо співвідношення, тобто цей індекс має тільки 25% своєї вартості, цей 50%. В результаті у нас виходить зовсім інша цифра, і ми всі ці матки наші вистраємо вже по конкретно законам нам, наприклад, миролюбність, чи там на радіння, неважливо, що ми вистраємо. Отаку якби штуку треба було нам ще робити. Та ніхто ж не проти. Так я просто розказую. Тільки в письмовому вигляді і в трьох речах. Я думаю, що це буде якась група, для яких буде миролюбність ставиться, допустим, 50 чи 40, а там по 25. Друга група буде, яка стає медопродуктивність 40, а останні, і в тому числі миролюбність 25 в тій групі значить. Понятно, це вже при такій... А що мені мішає вибрати конкретно в трьох групах і миролюбні, наприклад, матки, які будуть мати... Ти ж сам сказав, по трьох ознаках дуже складно. Правильно. Так я ж можу з групи вибрати не одну матку. Ні, я... Правильно? Можу, наприклад, коли ми зробимо ще одну якби, річ, обща доступність наших цих результатів, щоб ми могли... Треба сайт робити. Ну, сайт. Щоб ми могли, значить, бачити результати, щоб ми могли, мали можливість, значить, в цій групі використовувати основного матеріалу. Бо якщо ми, кожен, це один, для чого ми робимо цю групу? Так, це ж, як ти кажеш, бібрі не залучить. Ми ж, у нас є той бібрі. Несуть нас
поки що, я думаю, що все ж таки прийдеться записувати всі наші... Навіть якщо нас... Одну, хоча вас буде дублюватися, у кожного є така якась селекційна книга. Ви дублюєте, і тут, щоб був номер матки племінної, яка... Це те, що ми говорили, як зустрілися. Да. Так. Поки що я це так бачу. Це вже домовно скласати. В чому її скласти? Вона є... Ось ваша книга. От ви, ну, ви, значить, ми 16 років тестування, що я сюди запишу? Матку. Тестувати немає, запишіть матку. Дайте мені. У мене є 16 острівних, да? У мене є там плюс 15 там інструментарів. Сюди я занесу тільки батька і матір і номер вокалітки. А далі воно візьме на резюме і що мені. Вибракується тут у вас обоє примітка, ви запишете сім'я. Вибрати нашла. Я все ж таки думала, хоч якось тут це первоначальна строчка буде, там є ці графіки, думала, що ми вже це все зробимо на наступний рік. Весною. У мене є 15 років. Ми вже щось дали. Ну, в общем, слухайте, давайте поки що не забувати. Так. У нас сьогодні, значить, підсумки роботи острова, зараз кожен виступ 3-5 хвилин. Чи включіть чай? Які особливості, що сподобалось, що не сподобалось, над чим працювати? Ніхто ж не хоче? Я хотіла, я не залишила роботу за собою. Хоч би якось мені написати, хто скільки... Що має? Ну, оце ж я сказала, Артем, скажи два слова. Не хочу скільки, просто... Без острова. Без острова? Так.
підсумки, що понравилось, що ні, що треба робити. Понравилось той процент запліднення, який був на острові. Саме остров теж сподобався, умови ті, які там були. Негативної такої сторони, це у нас добиратися до нас. Як добиратися, що ми залежимо від погоди, це таке. Ну, подавно, що. Так, да, це ж єдине, що треба вирішити. Це пароход, він не залежить від погоди. Ну, пароход, так. Так, пароход, ми ще вміємо. Ми просто єдине те, що ми не можемо планувати свою роботу, ми багато залежимо від погоди. І в тому, і тоді в нас виходять зриви, і самий остров, самі умови на острові дуже чудові, от, і ми отримали дуже хороші результати, але от, логістика, це в нас підводить. То, що за острова, що да, варіантів нема. По виду нуклеуса, по виду нуклеуса для мене більш підходить такий пінополістирольний, чи, ну, нуклеус повинен бути легкий і теплий. А тут на мене там на 4 рамочки були, Юрин на 5. А труто як контролюється. Ми просиділи в жовті, де немає. Денис, тут так хорошо. Перед заселенням. А відкрили я свій. Денис, ти не обіцяє їх зробити на весну. Якщо б нам Денис обіцяв на весну. Скоро. 150 гривень. Це ж не наша практика. То есть это все используется на обойниках очень много. Он еще не делает. Ну это старый плюс, я просто сам. Ну если бы он нам на острове на май месяц сделал, я бы взял. Нет, это не что ты. Снимать не будет, как ты. Мне хотя бы на остров поедешь. Со своим поедет. Слушай, он легкий. И он я бы взял в своем 100%. Ну короче. В Германии на остров таком возят. Ще щось завести можна чому хочеш. Ну, понаплюх, я кажу, він буде бути легкий. І на його не повинні впливати більше тепло, ніж жара. Оце ті умови, які повинні. І прочний, то що його. Ну, так, і прочний. От те, що ми робили з пінополістиролом. Власне, грав нормальний. Коли не запарилися, все встає. На слідуючий сезон, які у вас плани на влітку? Скільки ви плануєте нуклеусів? Потім облетіть матрик. Мінімум 20, як і в прошлому році. А це треба казати зараз? А коли? Прикидка должна бути, це не статусний. Це ж вже графік, хто таким, який буде. Прошу розчитувати, скільки я допустив. Юрій Володимирович, що сподобалось, що ні? Це сподобалось, то які вам. Другий раз я буду бігати, де будуть бути у вас. Ми привезеш дві. Все, обльот нормально, все сподобалось, тут все пінокласно, вони дуже влаштовують, бо вони самі легкі, я вам скажу. Що вони самі легкі дуже? Так. Обльот 75%, я думаю, достатньо. 20 штук я планую мінімум. Ну все, погода це таке діло, я це проблеми не вважаю, тому що це... Погода 2-3 дня, воно може дати сюди. Єдине, треба як-то скоректувати, коли точно. І не обзванювати всіх, що робимо закладки, на грубо говоря, такого-то, такого-то числа. Щоб всім було хоч приблизно, щоб... Графік може бути зарані, якщо можна... Про місяць зарвальне засилення. Та ні, за місяць там погоду не вгадали, що тебе не діло. Рохом ні. Юра, ти за місяць трохи ж можна почати? Колега Анатолійович. Ні, за місяць до не на майбутнє їх і гра є. Я дізнав приблизно 20-30 буду завжди ставити. Тому що там я вже виділив. В цьому сезоні я не зможу їхати. Це ж кількість планування і кількість батьківських сімей чи одного хватить. Скільки батьківських сімей планувати? Які у вас плани на день? Ні, ну, скільки?
Да, 20-40, можно в два захода. Подных заборов. Ні, просто, наприклад, планується 15 травня, це цифри працюють. Батьки всім сім'ї задушаться. Перша група 20 травня, перша черга. Друге, 1 червня, 10 червня. 10, 20 і так 3-4 зарву забив. Ну, ну, что, если такие же маленькие, он одни залезли. А потом так, я не знаю. Ну, предлагаю, что вы да, это один из моделей. А так пустите, что вариант? Нет, протрушивать обов'язково, а на всякий раскладок ставить через Так что вы рублились? Ну давайте я сейчас попробую. Ну что, по плану, якщо все буде нормально, планував план такий, що в мене дві групи тестові стоїть островних, а одна група точно запізнення. Ну не знаю, я не можу. Я перебіг. Ми не спокійно почали. Людмила Миколаївна нам повинна була розказати, що ми повинні робити з цими групами, а потім вже під це ми плануємо тільки. Якщо ми будемо до чого достійні, то ми в принципі нас не протестовані.
нельзя так делать. За рахунок того, що ми тоді... Вони ще не пішли. У вас не визначена племінна проблема тоді. Ну ця племінна цінність, правильно, я, коли ми перший раз зустрічалися, я казала, що по закону це буде через 8 років оцінено, по нормальному кюрінгу присвоєних класів. Так, ну щоб цю всю історію якось би прискорити, то можна це таким чином зробити на основі землі, весняного розвитку і інтер'єру, знову зробити близько. Ну, Артема, то більше, звісно, він вже це раніше зробив, і в нього дійсно там вже... Він частіше, ніж ви, так? Так. Тут в нас ми нічим не рискуємо. Єдине, що дійсно це не було повного тестування. Ну, повне тестування, якщо кожне покоління по 2 роки ми тестуємо, от уявіть, як це буде. Через що ми балакали зразу, або скоріше це прискорено оцінити, або ж ми робимо після 2 років кожну групу. Я рахую, що мабуть треба протестувати. Ну, я не ну знаю, ми її все одно йдемо паралельне тестування і тими, те, що йтиме нормально. Ми ж не просимо, якщо вже виявили дочок, то вже більше не тестують. Ми її до кінця дотестовуємо. Я скажу цього скажу за себе. Я не знаю, як це робити. Я буду брати другий матеріал, і якщо вже там без роботи, я не буду матеріалу. Ні, від цього матеріалу, що вона ще не протестована, я в цьому сезоні на слідуючий сезон я не планую поки виводити дочок, ми її будемо тестувати. Протестуємо, виберемо і будемо далі пускати домашні. А зараз є такі ж самі, тому що наше перше покоління, те, що ми зробили у нас шоу-думі, воно сильно відрізняється від того, що там Леонід Радмірович взяв той матеріал, що тому сильно там одне покоління щось поміняло. Нічого не поміняло, тут той самий матеріал. В чому суть? Брати ще такі, ну хіба немає матеріалу другого, який теж треба пускати розведення. Я не проти другого матеріалу, я через що, як ви пропоную, первоначально заїжджає одна батьківська сім'я, вона там буде, доки ми ну, якби задовольнимо необхідну кількість, я на той матеріал. І далі ставимо якісь інші батьківські сім'ї. По-любому, що одна цілий сезон, ну хіба дуже багато замовлень, як то кажуть, буде, що... Ну, це таке. Тобто в такому плані хотілося б розуміти. Ну, це тут в залежності від того, по якій програмі і скільки надано. А потім вже. Я би теж, я б кожен рік хотів 40 фірму поставити. Да, всі ж хотіли. Ну так, він мені просто брав це зробив. А потім вони приїхали і там показали, що... А ви знали, що там людей скільки хоче? Пишемо, скільки хоче, а... Так, скільки хоче. Потім не виходить, дзвоним, кажемо, що... Я би 40, я би 40 поставив. Зараз чи зараз? Ну, якщо буде 2 рази, то тоді 30 і 30. А батьки будуть різні, да, якщо це 2 рази? Ну, планував 3 роки. Якщо хочете на одній, значить... Ні, то так. Я б там зараз своїх 3 роки. Скільки вам написати? 20. Це 2 рази на завозить отцовський сім. Це, звісно, теж такий проблематичний варіант. І нам треба підібрати, хто б, ну, чиї батьківські сім'ї ми можемо завозити. Це теж визначить. Хто хоче пожертвувати батьківські сім'ї? Пожертвувати не проблема, чи вони пройдуть туди? Ні, ну, допустимо, я тоді просила у вас, щоб запасний варіант батьківських сімей у нас чуть ли не в кардожі був, тому що земля в нас різна, і плани були на 2-3, а в них якраз той регіон, там щось були на кліматичні молоді, ну, і тому, щоб не остатися зовсім без нічого. Це було таке, ну, от, бажання, якби, щоб це в нас було в кожному. У батьківських сім'ях треба вирішувати головний. Спочатку зробити аналізи, але з аналізами дивіться, я зараз я не знаю, хто там вибирали, і зараз вже зима, і аналізи вже вибирають ніхто не буде. Ну я вже право, вони ж пішли не зробили. Ну, ще мені принесли ще з... А генетичний, що там є? Семенівки ще є 50%. Кстати, а що там з тими ми збирали ті? Ну, не ми збирали, а ми відправляли. Смартбіт? Так, ну, поїхали. Нічого ніхто не каже, там робиться, там
дай Бог, чтобы было не шесть. Дзвонили, треба було, щоб його відіслали, і все. Ну, і послали. Слава. А дальше результату поки що нічого не буде. Ну, а своїми, значить, Чернівецький університет робить. Ми хочемо своїми працювати? Хочемо. І генетичний аналіз той же самий, своїм жив. Ну, ми, наприклад, Олег відправив там пробу, я відправив. На генетику? Так. Да. А це буде? Чим не це? Це ж нам тільки не сказали. Значить, коштує $30. А нам безплатно? Нас запросили, де вам безплатно? Аграрний університет, і їм позвонив Чернівецький, це може і у вашому позвонити аграрний. І вони шукають по області. Забудь. Буквально вчора інформація прийшла з нашого аграрного сільського. Запросили на Чернівецький інститут хоча б по 5 проб української степової на генетичний аналіз. Так, то не знаю, який. Та ви бачите, що це вже може. Тут же, як ви пишете, каже... базу даних собрали. Так, от, тут це... Це воно досить, його не так багато, що воно збирало за це. Це було у нас питання з Медлицькою, коли ми давали свої бджоли на генетику. Вони гарні, все єдине, що ми доказали, що між Донами і Карпатами різниця по генетиці. А от збирали Полтавська область, Кіровоградська, Черкаська на генетику до Метлицької, але це не вся Україна. Зробили поки що якби такий еталон чи що по цих трьох областях, які на уст. Але це ну малова. Але там тільки не питання, вони запросили, але вони сказали, що по 50 джин, а на жили. По 50 джин? Жили? Ні, сколько тих. Але жили чи? Ну так, я ж забула. Я ж... Ні, ну я червоного теж вона жили, але не по 50. Прошло моду живих слухайте, я... Ну так сказали, що... Ще нюанс який. Коли я відправляла бджоли, я посчитала, що вони можуть з голоду подохнути. Ну, поки доїдуть по новій почті. І я йому взяла і кусочок кинула камінь. Ну, а вони нічого не вийшло, ну, вони крилами чи чимось вимазались з тої канді, мені знову прийшли нових проб, тільки нічого не кладіть. То есть, нічого не взяли. Це, наверное, з канді, які клали хороші. Не знаю, з чого. Ну, я не поняла, їм сказали, кажу, та що їм починати. Я 50, ну, 50 пчол, але ж ми піточку не любимо. 25 пчол піточку, мовно піточку. Скажіть, я положила все. Слухайте, який був нюанс тут, коли я відсилала. Вже я боялася, що вони померзнуть. Я вже холоду відсилала і п'єпсі я мусила в баночку, і думаю, щоб все це було. 25 піточку, Ми не просто про питання, там, де екстер'єр, там ще будемо так казати.
є такий показник, я ж вам казала, при кості ембріації, якщо воно дуже пляше, значить воно, воно і в межах породи, воно нестабільне. Через те це теж доволі непогано. Обговорення Нобелеса на світлі. Обговорення Нобелеса. Зараз вже 20 хвилин. Ну, давайте за столом, значить. За вечерю. Після. Ви його ще не бачили, а завтра ж коли буде. Я вже спитаю. Дивіться, я хотіла вам показати, що є такий... Показник, оцей коефіцієнт варіації, ось в його мінжині. Бачите, тут майже сам коефіцієнт варіації знаходиться, це 22. Тобто бачимо, що він трошки скаче по різних світах. А тепер слідуючий кадр. Ось, нижче. А тут, дивіться, майже рівненько. Вже нема з якогось дисбалансу. Тобто є стабільність знаків. Оце в чому є такі... Нюанс того, що по чому можна оцінити присвоєння домінації. Хто ще хоче щось сказати? Я так не розумію по методичній. Уже всі видихлися. Ні, я про методичний ще скажу. Тобто ми покупаємо... Та я можу поговорити, що це не працює. Методичний я тебе дам. Що за кризи? Щас, я дома їду. Я к тебе заеду, да? Конечно. Да. А можно там? Да. Найду, я тебя найду. Съемки бы делать. Не, без съемки. А что такое? Ты же мне обещал, что в следующий раз... Лазик, я понял. Ну, ти справді все одно воно проходити мимо цих нервів. Якщо ми будемо... Це я зрозумів, так. Мені треба було матеріал, щоб ми всі по одному робили. Так. Це саме головне. Але результат покажуть інтуці, вибираємо, бо дійсно на нас різні, що зимівля ж умови. Ну, я все зрозумів. Ну, може, воно все сконсолідіване по екстер'єру. Сколько матер. В якому плані? Жовтий знамення. Чого жовтий знам безпокоїть? Та мені це кожен знам безпокоїть. Що сильно багато бджіл, які мають... Як надо, вона ще надо, дружим приколом. Вона буде, вона ніде не діє. Це надо чи не надо, вона є. Я щоб все була степова жовта. Ні, жовта вона не буде, бо це не її властивість. Ти її не передадеш. А які властивості? Чи-чуть поміли жовтий знам? Справа в тім, що це дуже домінантна ознака. Ця ознака, вона пропадає в зисочки, зима тяжелий, ну і вони вже йдуть всі сіли. Справа в тім, що, дивіться, що... Що це таке? Линя і жовтий. Я понял. Вони кажуть, що трудні, так? Трудні там, чуть вища температура, і вони там трішки цвіт міняють. Уже дивіться, там довжина пропадкає, щоб бджоли розквіт, трубневі був вирушені, бджоли не вирушені при вищій температурі, знову ж таки, длина хоботка міняється, там удлиняється длина хоботка за вищої температури, коли виховувався розквіт. І там дуже-дуже, длина крила теж так само міняється, все залежить від умови розвитку, теж, хоча казалось би, екстер'єрні ознаки самі стабільні. І через те признається, що в комплексні оцінення як екстер'єрних ознак, так і господарства може знайти. Інакше одне без другого смисла немає. Ще ваше. На такому кмінті ви знайдемо. Тут є взагалі екстер'єрний додатковий, що от є межі, воно должно в ці межі входить. А основне все ж таки наше найкраще, які методи носять. Ще одне таке питання у нас виходить. Ми не вирішили, виїхали з Львова, теж його обсуждали, і ми нас надали свої думки. Я звучу зараз, ви собі подумаєте, на рахунок чи ми беремо. У нас ці наклади, ну просто я не знаю, може ще не всі приміряли ці острівні матки. От, якби матки приміряли на сварення, але рознобой по номерах, по капітальному і так далі, де там капітальніше. Я у мене з 30, ну це дві островні, і ошки там. З 30 в мене 4 такі, я зараз червато відправив, щоб він кордиться діло помірив. От, хороший.
Такі, щоб не визначатися, ми як тільки кажуть. Але питання в тому, що ми не протестовані, а ці всі не тестовані мають. Тепер виникає питання. Я зараз буду їх тестувати цю дорогу, правильно? А що мені робити з телефоном? Дивіться, у мене є цих 5 груп. Значить, у цих груп морфометрія пляшка. Тому що як коди там тимбатиша, да? От. Я серед них знаходжу тимати, які мені от хороші. Но я зараз їх тестую. У мене не факт, що та матка, яка має хорошу морфометрію, вона буде дочка мати. Ти сама передаєш? Ні, не дочка передасть. Я тестую зараз це. Я говорю за ті матки, які ми ще не тестували. Ми зараз зробили її морфометр. В результаті у нас є. У нас вступає в конфлікт ХПП і морфометрія. У нас звичайно конституція, там постоянно, дивіться. У нас виходить, значить, група. У групі, ну от, наприклад, там одне, пускаємо 278. Це юшки, значить, 8 маток, значить, дві матки ми вибрали такі, що в них дуже класна ідея. Дві в нас з двох груп основних, одні ми вибрали, з цієї групи дві. Коротше, ми це діло поміряли. У тих іде там і всяке і таке, і туди і вправо, і вліво. У цих більш консолідований, один бік, там де треба, все положено. Значить, на слідуючий сон я їх тестую, не звертаючи увагу на парфюмер, я протестував. І в мене ці дві матки, вони десь там, коротше, і середня кові, або ще якісь там, може якась, да, може по ХПП, по оцінці, по мінної цінності, миролюбні, середіння і медопродуктивність. Мої наступні дії. Тобто мені оці 8 маток, 6 треба забракувати, бо вони мають погану морфометрію, а 2 ставити. А чи мені ХПП врахувати? Знаєте, така у нас виходить? Тут же ж стоїть питання, помню, що ви казали, що номер треба чистопородньо на сідарочку. Так. Ну, ти довжен це все... Тобто нам не треба гнатися, виходить, нам не треба гнатися за ідеальними оцими показниками. Тобто нам не треба гнатися за брендами оцими сіньми. Виходить ситуація наступним чином, що нам треба тільки щоб підтверждати, робити аналіз по цінності конкретних характеристик, а далі нам треба тільки підтверждати, що ця вже у вас ідея взагалі має відношення з українською степовою, чи скільки в нас повинно бути, який має бути оцінка, не виходить. Ну я не знаю. Параметри. Так, Олег, розумієш, що треба. Да. Якщо у нас, наприклад, така сьогодні говорила, значить цю групу, що ми стали на острів, значить від 2, яке до 2, яке комітальне індекс, ви б казали, що 79, щось таке, так? Ну, взагалі відповідає цим межам. Да. На то 80. Той же самий Черевато, що там, я не пам'ятаю точно, це якби побачив. Він за 90 там. Ні, за 90 то вже там супер хмільне, він казав там щось вроді про 85. А типа, що нижче 80, це вже модернізація, можна використовувати, але не пам'ятаю. У нас стоїть питання. У мене переважна більшість тих маток, які я, значить, зараз створюю групи, це матки всіх підбирав спектр. Мало того, що там підбирався трудень по орбітальному індексу. Там підбирались матки цього сезону по орбітальному індексу. Тобто я розказував у Львові, значить, у нас поміряно 1,5 маток, ми зробили статистику, зробили там середнє значення, по цьому середньому значенню вибирали маток, їх осіміняли, підібрали трохом 1,6-1,8. Значить, всі ці діла. В результаті ми отримуємо від таких маток як дуже хороші морфометри, так і отакі. Понимаєте? Якщо в мене ця матка, яка має там ось такі отакі, то є хороший результат. В цій групі сестер, однорідниці, всі діла, ну, генетично, одинаково. Мені її пускати розведення як повинну матку? Чи мені її врахувати, тому що вона має морфометри? Я думаю, що основна цінність у нас по продуктивності, так? Для чого ми міряємо питання? А тоді, дивіться, і виходячи з цього, ти рано чи пізно будеш вибраковувати і отримати ті, які будуть мати хороші ХПП, і в межах закону. З першого року ти цього ніколи не зробиш. Тебе буде дійсно... Тепер дивіться, значить, я зрозумів, в принципі, вже не хочуть. Я тепер скажу, як ми з Олегом говорили, як би, значить, взагалі можна жити цю систему, якщо її, звісно, цю проблему, якщо її, звісно, треба обговорити.
Це для всіх, як би, касається, тільки, опять же, тут потрібно вже робити не по 10 маток облітувати, а облітувати там вже 40 маток. Тому що, що ми робимо? Ми беремо, чи це, що ми робимо, чи це ми робимо острівний обліт, ми ставимо там 20-30 нуклеусів. Ми осемінили це питання. Матки засіяли в нуклеусах. Ми подовжали там 30 днів, взяли молоду жужу, проміряли її і вибрали по морфометрії тих маток, які кращі, скажімо, не ідеальні, але які кращі. Гірше публікували, створили групу 10 сімей з кращих маток по морфометрії. І далі ми тестуємо. Таким чином, я думаю, 2-3 сезони у нас це все діло мало би вирівнятися, тому що у нас постійні ідеї по морфометрії і по хамометрії. От така як до ідея. Ну, тільки ж питання в тому, що ми. Нам треба більше розкладу матеріалу. Тобто спочатку проміряти, далі грушу ставити. Ну, а ми вроді ж так і починали. Вроді би і так, тільки у нас вроді так вже. Ну, я вам скажу, що ідеально. Ні, я просто не все. Варіант, робив. Ми не підемо зразу до більшого. Ні, давай схематично. Слухайте, ну, в принципі, це елементарний процес селекції. Якщо є одна ознака, яка нас влаштовує, то другу треба прилиття крові. Правильно, її треба притягнути. Правильно. Але ми ж говоримо тепер, якщо ми говоримо про морфометрію, це стерильні ознаки. Так, якщо ми говоримо про екстерильні ознаки, то ми ж їх міряємо, там, дивимося на ту саму початку, там, поведення, він це все. Є вмішано є. На зиму буде все вмішано. На зиму. Це особливість. Ні, ну, дивися. Ти тільки можеш, світлі Юра, рамки будуть біло печати. Бачив колись, чесно, світло горіщими рамки печатані тупо біло. Юра. Слухай мене, заходиш, кажеш, є така штука, як YouTube. Заходиш на YouTube, набираєш. Значить, мої стерчу картини. Так, ти заходиш, українська степова, 78 літня. Заходиш і дивишся, там в мене показані значить, сім'ї, як ми перебували. Не сім'ї, сім'я. Ми перебирали групу і зняли відео про конкретну сім'ю. Там видно, які там початки. Там реально жива. Ні, світлі рамки і світла початки. Світла початки. На світлі рамки і світла початки. На світлі рамці. Ну чому? Є експозиція в Казанку, не буде темна початку. Ще куча бролі, які там. Ну чому? Ну ти знаєш питання, я тобі відповідаю. Є світло? Надо добиватися, щоб на темно була скопсія. Да. Так от, для чого ми це все робимо? Морфометрія, печатка, перепечатка, для того, щоб підтвердитися, що це була сім'я чисто порожня. Ну, а якщо, значить, це не підтверджує, що чисто порожня, то не знаю. Якщо це глибокий гібрид, хто знає який, то, звісно, вже ж не будеш з цим працювати. Але якщо ти бачиш, що там є можливість довести до консолідації екстер'єрні ознаки, то чому її випрацьовувати? Скажіть, пожалуйста, є по генетичному аналізу, що це українська степна порода, в неї повинна бути генетична ДНК, отака, отака, отака. Ні, немає. Ще немає. Маркера нема, маркери. Для того, щоб цей маркер з'явився, треба, щоб ми всі відправили хоча б пару кроків, зробили цю... Маркер тільки діли, і все зразу, ви хочете все зразу, що гордіться. І далі буде статистика одного сезону, ще одного сезону. І з усіх приїжджів на роботі, давайте ми отримаємо статистику. Ці статистики визначені, що типічно для цієї типової. Та я поняв, я думав, просто може вже... Ніхто цього не робив. Були, я кажу, були спроби медицинські, мала база даних. Через то по ній не було. Мала база даних, мабуть, в Шахтожах.